потік хлопців, які йшли туди, ані сумки, нічого не мали, то, власне, оце з цього і починалося, з баула. Тому оце так. Баули – це перше замовлення, яке отримала волонтерська група «Кравчень» із загадковою назвою «Ельф». Місце розташування швейного цеху волонтерки не розголошують, тому їх самих, як і казкових ельфів, побачити не можна. А от результати роботи відомі багатьом. Об'єднала ентузіастів вчителька географії Вікторія Шапран. Це приватне підприємство, і там, власне, є їхнє обладнання. А приходять працювати і шити звичайні люди. Ну, тобто ті, кого ми знаємо, запрошуємо. В основному це із нашої освітянської сфери, тому що наша особливість така, вчительок, коли маємо урок, ведемо, коли не маємо урок, можемо прибігти і допомогти. Більшість кравчинь до цього ніколи не користувалися. Вилися швейними машинками, а зараз майже один в один відтворюють чохли для карт, так звані мапники, за зразками НАТО. Нам його на фотографіях вислали, тобто всі розміри були, він отакий невеличкий. Нам він не вигідний розмір, тому що ширина м'якого скла цієї поверхні йде 1,50 м. У нас йдуть великі відходи тоді. Ми запропонували свій розмір. Знову ж таки, функціональність ми залишаємо, але робимо не 40 на 40, а робимо 50 на 50. Зараз ельфи виготовляють три види мапників. Їх якість військові перевіряють в польових умовах. Каже, приїжджаємо в штаб, а начальник штабу каже, дали йому цей великий мапник. Він каже, радується, як дитина, каже, я вже тиждень по інтернету хожу, шукаю що-небудь для карт, тому що проблема в чому? Зараз, так, є дуже велика кількість інноваційних гаджетів, де можна і планшети ті ж, але вони дуже швидко розряджаються. І карта стає тоді, по суті, одним із джерел спасіння життя. Гордість кравчинь – це саперські сумки майже з усім начинням. Їх шиють самостійно, а у виготовленні бокорізів, кішок, прапорців допомагають інші волонтери. Наприклад, щупи робить чоловік Вікторії. Готують амуніцію для передової і для навчальних центрів. 220 сумок сформовано, 326 малих мапників і 68 великих. Ротні ми ще тільки почали відшивати, наразі в нас їх тільки два зразка, але півсотні у нас вже на замовлення є. Олександрійські ельфи також виготовляють бафи, балаклави, кавери, шапки, дощовики, тактичні гамаші, стропи для поранених і футболки. Їх рахують не за кількістю виробів, а рулонами використаної тканини. Матеріалів постійно не вистачає, а от попит на продукцію лише зростає. Тож підтримати волонтерок можна грошовим переказом на рахунок Вікторії, що ви бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.